Актуальна і важлива інформація для всіх, хто відправляє та отримує гуманітарну допомогу з-за кордону. На період воєнного стану уряд максимально спростив процедуру пропуску гуманітарної допомоги від донорів через митний кордон України. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підписав відповідну постанову. Тобто процедурні обмеження, які діяли до цього часу, максимально зменшили, аби вантажі проходили через кордон якомога швидше та простіше. Пропуск гуманітарної допомоги здійснюється за місцем перетину митного кордону України шляхом подання декларації, заповненої особою, що перевозить відповідний вантаж. У цьому документі треба зазначити ім'я того, хто здійснює декларування, ім'я водія, марку та номер транспортного засобу, дані про відправника та отримувача, юридичну особу, місце призначення та пункт пропуску, через який перевозитимуть товар. Обов'язково також треба зазначити, що саме перевозять та в якій кількості.